Курси з хортінгу для жінок провели у Гончаренко-центрі, що у Кропивницькому. Навчитись захистити себе прийшло близько 30 дівчат. Починають заняття з розминки, потім переходять до практики. Тренерка самооборони Ганна Мужинська демонструє базовий прийом, який допоможе знерухомити нападника. Ми хапаємо за руку, розвертаємо і дергаємо вниз, і надавлюємо двома пальцями, і ламаємо. Це будуть курси з самооборони, які допоможуть людям трошки зорієнтуватися, що це, як це, вивчити якісь базові легкі прийоми, які вони, в принципі, могли б застосувати в житті.